Добрий вечір, це тема дня в студії Ніта Рашевська, а тема нашого ефіру – голосування за громадський бюджет 2019. Відчора жителі Миколаєва мають змогу проголосувати за проекти з покращення міста. Чи з'явились нові правила і як відбувається голосування, дізнаємось у нашої сьогоднішньої гості. У нас в студії директор Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. Тетяна, добрий вечір. Добрий вечір. Ради вас вітати в нашій студії. Спасибі, що завітали до нас. Дякую за запрошення. Глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. І нагадую, що тема нашого ефіру – голосування за громадський бюджет 2019. Тетяна, будь ласка, проєкт громадського бюджету запрацював у Миколаєві з минулого року. І минулорічний бюджет участі засвідчив бажання містян визначати, на що саме витрачати бюджетні кошти і як розвивати Миколаїв. Але сама концепція громадських бюджетів, як я розумію, запозичена у європейських країнах. І чи можна сьогодні сказати, що ми працюємо саме за схемою європейських країн, будь ласка? Дякую за питання. Трошки не зовсім у європейських країн. Якщо казати про історію громадського бюджету, то вперше дана ідея з'явилася ще в Бразилії. Тому в Бразилії? Навіть не в Європі, а саме в Бразилії. Тому, в принципі, це, скажімо, таке місто, в якому країна, з якої розпочалася ця ідея громадського бюджету. І сьогодні дійсно в європейських країнах досить активно впроваджується даний інструмент, зокрема у Польщі, у нашого сусіда найближчого. Ви особисто спостерігали за тим, як відбувається реалізація громадського бюджету у Польщі, так? У нас була така можливість завдяки нашому партнеру по громадському бюджету, це польсько-української фундації ПАОСІ, з якою ми як саме у 17-му році підписали меморандум і розпочали, вони нам допомагали у реалізації нашого громадського бюджету. І дійсно у нас була така тижнева поїздка до Польщі, де ми у кожному місті, які ми відвідували, змогли ознайомитися як з результатами реалізації громадського бюджету, так і самими правилами, як же вони впроваджують даний громадський бюджет, у нього чи є в них проблеми якісь, як вони їх вирішують, тобто, скажімо, вони нам поділилися як успішним своїм досвідом, так і певними негативними моментами, як вони їх там виправляли. Якщо в Польщі це вже більшість міст впроваджує близько 5 років. Тобто вже в них є такий досить великий... Є якісь напрацювання. Так, є великий досвід з даного питання. І щодо теоретичної бази, то можна, в принципі, сказати, що наше положення відповідає тим загальним принципам, які використовуються і в Польщі. Тобто це і розподіл проєктів за малими та великими категоріями, і особи, які можуть голосувати, тобто це саме фізичні особи, а не там громадські організації. Але є, звичайно, і відмінності від саме нашого громадського бюджету по місту Миколаєву. Зокрема, досить такі, в принципі, у всіх містах, де ми відвідали, в них є такий розподіл за проєктами, які загально, скажімо так, регіональними і локальними. Тобто можна голосувати у них за проєкти, які реалізуються на території усього воєводства, і можна конкретно у кожному районі. У них там місто розділене також на райони, і можна у кожному районі. Тобто на квоту, на кожен район міста дається своя квота. У нас же це на все місто розповсюджується, нема за районами розподілу коштів. Досить таки цікаво було подивитися на реалізацію самих проєктів, як вони, в принципі, після 5 років там виглядають. Відрізняються від наших? В принципі, це також є основні, це благоустрій цих майданчиків, воркаути, спортивні, дитячі майданчики. Був такий досить цікавий проєкт щодо зоопарку, в них такий є, він не зоопарк у них називається, а біологічний зоосад. І в ньому було реалізований проєкт, пов'язаний з доступністю зоопарку до маломобільних груп населення, і, зокрема, для осіб з вадами зору. Тобто в них були такі таблички на кожному вольєрі, з таблички Брауля, де можна особа з вадами зору може
подивитися, прочитати. І також видаються такі пристрої на руку, до якого, вольєру, підходиш, натискаєш кнопку і розповідають тобі про цю тварину. Да? І там і голоси тварин, і птахів. Ну, досить такий цікавий проєкт, можна було ознайомитися і побачити це, скажімо, на практиці вживу. Також досить цікаві проєкти щодо облаштування прибережної зони. Да? Там, тобто в них є там водойми, і біля водойми досить такі цікаві і гриль-містечка, і містечка для відпочинку городян, досить таки гарно виглядають. Є був цікавий проєкт щодо містечка, такого дорожнього містечка, де діти вивчають правила дорожнього руху. Тобто є такі малі автомобілі, розмітка зроблена, знаки поставлені, тобто вони на практиці вивчають правила дорожнього руху ще з малку. Це ще було в дитячому садочку, у них такий проєкт реалізований на території дитячого садочку. То, в принципі, фестивалі також, велоінфраструктура, мурали, досить багато у них проєктів щодо муралів. І на сьогодні, і в Україні, да, ми не перші, хто впроваджує даний громадський бюджет, це більше вже 20 міст різного значення. І, зокрема, от нещодавно Херсон, да, приєднався, останнє місто обласного значення, в якому ще не було громадського бюджету. Оце нещодавно, на минулому тижні, вони вже, тобто всі міста обласного значення вже мають громадський бюджет в Україні. Тетяна, будь ласка, скільки проєктів беруть участь у громадському бюджеті 2019 в Миколаєві? Тобто скільки проєктів на сьогодні, да, допущені до голосування? Так. На сьогодні у нас на сайті розміщено для голосування 54 проєкти, з них це 28 проєктів малих і 26 проєктів великих. Тобто вони кожні змагаються у своїй категорії. Я нагадаю, що у нас 70% від загальності вартості програми, яка передбачена на 2019 рік, це йдуть на великі проєкти, а 30% на малі проєкти. А скажіть, будь ласка, порівняно з минулорічним конкурсом учасників більше, і як цього року розподілялися проєкти за категоріями і групами? Ви ще зазначили, що і малі, і великі, а учасників більше? Ну, проєктів було подано менше, да, чим в минулому році, але, в принципі, це пояснюється того, що у нас в цьому році два цикли. Да? Тобто ми розпочали, і в цьому році було голосування за проєкти, які будуть реалізовуватися в 2018 році, і голосування за проекти, які були реалізовані в 2019 році. Тобто не було, скажімо, такого великого часу, да, щоб більше було залучити громадян. Щодо того, як розподіляються, да, там великі і малі проекти, я, в принципі, зазначила, що у нас 28 проєктів великих і 28 проєктів малих і 26 великих. І програмою на 2019 рік передбачено 12 мільйонів гривень. Тобто 70% від 12 мільйонів, це 8400, будуть направлені на проекти громадського бюджету великі. І 3600 там залишається, це на проекти громадського бюджету в категорії малі. Тобто вони змагаються в даній категорії. І щодо того, да, скільки, ви кажете, там більше авторів, можливо, з'явилося, я хочу сказати, що більше є осіб, які голосують за проекти громадського бюджету. Тобто от, там другий день, але виявляється саме більше активність за голосування, мешканці міста за голосування громадського бюджету. Тобто миколаївці активно голосують? Так, да, от в цьому році більш активніше голосують, спочатку, да, голосування, чим в минулому році. Тобто сьогодні я, коли до вас їхала, то перший проєкт там вже має 200 голосів. В минулому році ще таких цифр не було, на перший, скажімо, вчора ще тільки перший день було, то, в принципі, ще не було стільки голосів там за перші проєкти. Минулого року багато хто скаржився, що більшість проєктів, які брали участь у голосуванні минулорічному громадському бюджету, були від шкіл.
цього року ситуація така чи змінилась? Ну, було, да, скажімо, таке зауваження, що вони не будуть загальнодоступними для всіх. І саме на експертній групі ми розглядали питання, щоб всі об'єкти були загальнодоступними. Тобто у нас там було два об'єкти в дитячих садках, але проєктанти сказали, да, що там в зв'язку зі змінами законодавства, навіть по там нормам, вони не можуть бути загальнодоступними, тобто окреме коло осіб туди може допускатися. Тому, наприклад, в дитячих садках були відхилені дані проєкти. По проєктам, які, можливо, на території шкіл будуть реалізовуватися, при розгляді експертної групи зазначала, що вони зобов'язані, да, при умові, якщо вони отримають перемогу, зробити його загальнодоступними для всіх, ну, для дітей там всіх, всього Миколаєва. Тобто не буде обмежень, що кожен зможе відвідати даний об'єкт, да, громадському бюджету. Що зробили даний об'єкт, і це лише належить він школі, а вже скажімо так, плодами, інші... да, проєкту можуть користуватися всі діти. І це підтверджували листами керівники закладів, да, і там громадські, і комітети. А скажіть, будь ласка, в країнах Європи, Франції, Німеччини, Італії, Великої Британії такі ж категорії? Зараз ви зазначали про Польщу, а інші країни? В принципі, да, розподіл є за великими і малими проєктами, це основна поділ. І, як я вже казала, можуть бути, да, проєкти у них як загальнорегіональні, да, і локальні. Тобто в них є ще поділ за принципом територіальним, скажімо так. І щодо проєктів громадського бюджету, які в Польщі були реалізовані, да, у них досить багато таки є розподілу саме за територіальним признаком. А, я хотіла ще додати, що, да, у нас минулого року буде ще нова категорія, тому, в принципі, користуючись нагодою, в наступному році буде така категорія, як соціальні проєкти. Тобто будуть малі, великі соціальні проєкти. Чим вони відрізняються? Соціальні проєкти – це якраз проєкти, направлені на покращення умов, да, перебування осіб з обмеженими можливостями. Тобто це будуть проєкти, направлені на, для них, для осіб з обмеженими можливостями. У них буде своя квота, тобто це не менше 1% від загальної вартості програми на відповідний рік. І вони будуть проєкти конкурувати у своїй категорії. Тобто їм буде легше, скажімо, да, отримати перемогу для своїх проєктів. І, звичайно, у нас в наступному році малі проєкти, збільшується вартість малих проєктів, вони будуть вже до 300 тисяч. А у бюлетенях прописано 54 проєкти, але ж на початку серпня їх було 70. Чому 16 проєктів не дійшли до голосування? У нас, по-перше, там, ну, нельзя сказати, що в бюлетені йде 54, у нас на стендах 54 проєкти, а бланки для голосування, вони визначені нашою програмою і положенням про громадський бюджет. В них сам автор зазначає конкретний проєкт, да, за який він голосує, тобто вписує назву проєкту або номер проєкту. Які проєкти не дійшли до голосування? Ось, я перепрошую, Тетяна, ми зараз бачимо на нашому екрані і разом з глядачами, як саме проходить голосування за громадський бюджет 2019, так? Так, це саме в пункті для голосування департаменту з надання адміністративних послуг, який знаходиться на Адміральській, 20. І, як ви зазначили, що дуже активно миколаївці голосують, беруть участь у голосуванні, і глядачі можуть бачити, що все влаштовано для зручності голосування. Так, і... Тобто є, да, є перелік, є там бланки, тобто якщо, в принципі, бланки можна роздрукувати і вдома, заповнити, а тільки дати відповідальній особі, щоб вона перевірила відповідно до ваших паспортних даних та затвердила своїм підписом, що ви його подали. І на пунктах для голосування також є бланки, якими можна скористатися. Є місце, де можна заповнити даний бланк. Якщо повертаємося до проєктів, які були відхилені,
то в цьому році, як вже казала, да, це були там два проекти відхилені, що вони були не загальнодоступними, це в дитячих садках. Потім було декілька проєктів, які носили комерційний характер. Як ми пам'ятаємо, за положення про громадський бюджет не можуть там передбачати, якщо запуск виробництва або комерційний характер. Хоча там один з даних проєктів – це да, виробництво такого українського електромобіля, якщо ви пам'ятаєте. То, в принципі, він гарний проєкт, да, цікавий, але він, ми його не, розглядали, да, так, але він не формат громадського бюджету, оскільки не передбачає, навпаки, передбачає запуск виробництва. Декілька проєктів пропонувалися не на території, що належить до комунальної власності. Ну, в принципі, все інших таких загальних причин не було. А в цьому році, в 2019 році, змінились правила голосування? Чи вони залишились такі, які були у минулому? Трохи, так, да, відкориговані правила для голосування. Прописано конкретно, да, хто може проголосувати. Це особи віком від 14 років, які мають паспорт або ID-картку. Якщо ID-картку, то до ID-картки ще додається, да, така виписка з реєстру щодо місця проживання. І голосують лише мешканці міста Миколаєва з реєстрацією в місті Миколаєві. Так що, якщо мешканці хочуть проголосувати саме в паперовому вигляді для пункту для голосування, то потрібно взяти з собою паспорт або ID-картку, і щоб місце реєстрації було в місті Миколаєві. Тобто виключно жителі Миколаєва. Якщо, наприклад, людина мешкає у Воскресенському районі, а це кілька, це не дуже далеко, і вона працює в Миколаєві, все одне вона не може брати участь у голосуванні громадського бюджету. Лише миколаївці, да, так? Лише миколаївці. А виборець може проголосувати за один проєкт лише, чи можливі варіанти? Відповідно до положення, кожен мешканець міста може проголосувати за два проєкти. Один великий проєкт та один малий проєкт. Тобто один в категорії, да? Один в кожній категорії він може вибрати. Пункти для голосування розташовані в усіх районах міста і де саме? Так, ми також вносили зміни до положення про громадський бюджет і зазначали, що пункти для голосування у нас будуть розташовуватися у департаменті з надання адміністративних послуг і у віддалених робочих місцях співробітників департаменту з надання адміністративних послуг. На сьогодні у нас такі віддалені міста є лише в двох районах – це Карабельному та Інгульському районі, тому сьогодні пункти паперові для голосування у нас – є три. Це департамент з надання адміністративних послуг, який знаходиться на Адміральській 20, да, тобто в будівлі. Це перший пункт, щоб глядачі почули. Другий пункт – це в приміщенні адміністрації Інгульського району. І третій пункт – це в приміщенні адміністрації Корабельного району. Вся ця інформація є як на нашому сайті, також даний перелік є і на офіційному сайті громадського бюджету, де можна ознайомитися як з режимом роботи даних пунктів, так і з місцем цим розташування. Є також в цьому році, ми зробили на всіх пунктах онлайн-спостереження. Тобто на нашому сайті є посилання на дані пункти, і всі пункти знаходяться під онлайн-спостереження. Можна спостерігати, як люди голосують в онлайн-режимі. Тобто голосування вже розпочалось, воно триває, і, можливо, ви назовете якісь проміжні цифри, можливо, вони вже є сьогодні, вчора розпочалось голосування, а сьогодні, можливо, є проміжні цифри? Ну, звичайно, проміжні цифри є, вони, в принципі, доступні для всіх мешканців міста на нашому сайті, і в цьому році вже відповідальні особи за голосування, які визначені розпорядженням міського голови, вони, в принципі, в той же день одразу вводять і паперові, да, голосування. Тобто можна подивитися, і скільки голосів онлайн було здійснено, і скільки голосів офлайн. То, в принципі, в таким прямому режимі, да, вже видно і паперові носії, і електронні голоси. Тобто на нашому сайті вони розташовані по рейтингу, да, скільки хто набрав найбільше голосів, вони вже так вистроєні в рейтингу, тому можна спокійно кожному бажаючому подивитися, хто там лідує, хто має там інші показники. А скажіть, будь ласка, Тетяна, за проекти якого напрямку голосування більш активно відбувається? Ну, наскільки я пам'ятаю, це, ну, такі майданчики спортивні, дитячі майданчики. Вони там є в перших проєктах, в першій на сторінці, коли заходиш, скажімо так, вони є найбільша кількість голосів у них на сьогодні.
Взагалі, сам процес голосування, він проходить, як ви говорили, прозоро. І все ж таки, він відрізняється від голосування, наприклад, коли обирають депутатів чи президента? Ну, напевно, звичайно, відрізняється, оскільки, по-перше, у нас є електронне голосування, да? Так, при виборі депутатів міської ради, чи депутатів Верховної Ради, чи інших виборах, які здійснюються відповідно до Конституції України, електронного голосування немає. Тобто ми використовуємо ще такий інструмент, як електронне голосування. І електронне голосування можна здійснювати за допомогою банк ID, це Приватбанк та Ощадбанк, а також за допомогою електронного цифрового підпису. Тобто, не обов'язково приходити до пункту голосування, так? Так, можна вдома проголосувати, якщо у вас є банк ID, тобто це Приватбанк або Ощадбанк, і електронний цифровий підпис, можна заповнити цю електронну форму, віддати свій голос за допомогою електронного голосування. І хочу сказати, що сьогодні, в принципі, більш активно йде саме електронне голосування, незважаючи на те, що у нас три пункти, да, для голосування, все ж таки електронне голосування користується більшим попитом, ніж паперове голосування на сьогодні. А на наступний рік ви не плануєте поширити пункти голосування? Чи трьох достатньо, щоб бажаючи? Подивимося, як в цьому році. Якщо буде у нас віддалене робоче місце ще в Заводському районі, то, напевно, звичайно, зробимо, оскільки в цьому році просто не було, да, віддаленого робочого місця в департаменті з надання адміністративних послуг в Заводському районі, але вони планують в наступному році і в Заводському районі буде віддалене робоче місце. Тому досить буде гарно, якщо в кожному районі міста, да, будуть у нас пункти для голосування. А скажіть, Тетяна, будь ласка, чи підвищилась активність громадян, городян міста Миколаєва у порівнянні з минулим роком? Щодо голосування, так. Більше активно, більше в перші дні, да, більш активно йде голосування. Досить такі багато авторів, які записують ролики, записують звернення, агітують за свої проекти, да, і нагадую, да, авторам, що на пункті для голосування у нас агітація заборонена. Поки що не було таких випадків, і це дуже радує, що у нас толерантні автори проєктів, да, вже всі толерантно відносяться кожен до кожного проєкту. І вони агітують, скажімо, такими чесними, прозорими способами завдяки засобам відеозв'язку, да, відеозаписів, в Фейсбуці розповсюджують. Це, в принципі, розповсюджує саму ідею громадського бюджету, да, вони популяризують її. Тобто це досить таки цікаві. Приклад, досить, ну, можна подивитися, да, всі ці ролики є досить таки цікаві, інноваційні. Тобто закликаємо всіх голосувати, переглядати. На нашому сайті можна ознайомитися з кожним проєктом, на сайті громадського бюджету, за який можна віддати свій голос. Голосування, громадський бюджет – це таке нове явище, воно проходить вже другий рік в Миколаєві, але миколаївці дуже добре сприйняли це і беруть і участь, і проєктів, і авторів вистачає, адже це така добра і благородна справа. А головне, що можна покращити місто. На мій погляд, да, що кожен мешканець міста може відчути себе, да, частиною цього міста, да, подивитися плоди своєї роботи. Тобто вони розробили ідею, вона реалізована. Тобто він може сказати, що це завдяки мені, да, даний проєкт, я є частиною даного проєкту. Це досить таки гарно для мешканців міста. І якщо ми пам'ятаємо, у нас так логотип, да, громадського бюджету, що громадський це твоє місто. Да? Тобто кожен може відчути свою причетність, вкладу розвитку інфраструктурних і інших об'єктів міста. Це дуже добре. З 1 січня 2019 року розпочнеться фінансування проєктів бюджету участі, яке затверджено у розмірі 12 мільйонів гривень. Ми вже з вами розглядали цю тему, але все ж таки 12 мільйонів гривень. Чи достатня ця сума?
Ну, я хочу, по-перше, сказати, що ще не затверджені, да? Тобто це програмою передбачені. Після того, як буде голосування за громадське, закінчиться голосування, воно у нас триває до 17 вересня включно. І після цього координаційною радою будуть підраховуватися бюлетені. Да? Ну, тобто, в принципі, вже результати будуть видно. Але а в який термін будуть підраховані бюлетені? Ну, взагалі у нас 5 робочих днів на це, да? У координаційної ради відповідно до положення. Але в минулому році ми зробили це в той же день, коли закінчилося голосування, там і ночі підраховували. В цьому році, звичайно, у нас 3 пункти для голосування, трохи більше буде роботи. А відповідно, ну, ми намагаємося якнайшвидше, да, підрахувати дані бюлетені, щоб вже найскоріше дати можливість городянам дізнатися, який же проєкт виграв. І після того, як будуть підведені підсумки голосування, головні розпорядники зможуть включити це до бюджетних заходів на наступний бюджетний рік, тобто для формування бюджету на 2019 рік. І після затвердження бюджету на 2019 рік можна буде казати, що вже затверджені, да, кошти на громадський бюджет. Але спочатку треба, щоб голосування пройшло. Закінчилось і пройшло вдало. Будь ласка, Тетяна, і підсумок нашої сьогоднішньої бесіди. Ну, я хочу, користуючись нагодою, запросити наших мешканців взяти участь у голосуванні. Будь ласка, оберіть проєкт, який вам найбільше подобається, віддайте за нього голос, і тоді поряд з вами буде той проєкт, про який ви мрієте. Будемо сподіватись на те, що все пройде дуже вдало. Сьогодні у нас в студії була директор департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. І ми говорили про голосування за громадський бюджет 2019. Наш ефір добігає кінця. На все добре.